горівен обрання. Презентація музичного фільму про культурні традиції Закарпаття, які передаються із покоління в покоління, стала родзинкою урочистостей з нагоди відкриття музею винороба Чиза в Берегові. Було цікаво, дуже було класно. Ми знали, що є в Україні чим пишатись, тепер побачили, чим саме. Мене вразило самі костюми. Це я ще не чув такі пісні, і мені сподобались вони. Закарпатські, словацькі, угорські, румунські пісні про виноград, виноробство та традиції краю у виконанні закарпатського народного хору увійшли у 15-хвилинний музичний фільм. У основі композиції – вокально-хореографічна постановка «Червена ружа», яку колектив уже майже 10 років втілює на сцені. Хотіли показати, що впродовж багатьох століть на Закарпатті живуть люди в мирі, дружбі і злагоді. І так як таку спільну велику бочку з вином, всі народи, які проживають на Закарпаття, долучаються, збирають той виноград і додають той виноград для виготовлення вина. Так само спільно в дружбі і живуть вони. Тобто одна мета, одна ціль – це любов до рідного краю, любов до життя і дружба народів, які живуть у нас на Закарпатті. Проект реалізували у самому серці виноробства краю – урочище Чизай, спільно з медійним проектом «Акурат Закарпаття». Знімали у незвичних умовах для артистів. На горі посеред виноградників цілий день. Чимало дублів, далі запис звуку у студії, монтаж і ось за місяць готовий продукт. Популяризувати і зробити такий подібний матеріал із Закарпатським народним хором, вона в мене виникала постійно, як тільки я їх бачила десь на якомусь майданчику чи на фестивалі. Тому що я розумію, що це велика справа, яку вони роблять. Вони, значить, традиції народних танців, піснів наших народів, які на Закарпатті так проживають. Вони зберігають, але справа в тому, що, мені здається, не дуже популяризація та і просвіта у нас існує, тому я коли їх бачила, я постійно думала, треба щось з ними записати. Ролик вже у вільному доступі у мережі інтернет. З метою популяризації традицій Закарпатського краю музичний фільм показуватимуть на різних заходах, просуватимуть у соцмережах тощо.